Привіт, друзі! З вами знову Коха. І сьогодні я буду продовжувати проходити Вампір. Всіх ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Також не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і діліться моїми стрімами. Ну що, сподіваюся, що за сьогодні пройду, але вже там подивимось. Ну, буду намагатись, буду поменше десь шастати. Але хто знає, наскільки гра довга. Тобто, наскільки ще залишилося довго. Привіт, Віть! Ласкаво прошу на мій канал. Приємного перегляду. Як у тебе справи? Де це ти запропастився? За тебе навіть питали глядачі. Вчора Дмитро питав, здається, чи вчора, чи позавчора? Позавчора. Дивіться, був портрет. І після цієї події взагалі біле полотно залишилося з червоною фарбою. Так, все ж таки відкрити ми не можемо цю скриньку, скажімо так. Так, давайте на вихід. Ох же ж і завантаження, ну це капець просто довгі. Так, давайте я гляну, що в мене тут. У мене залишилося вилікувати цього типа. Але де його знайти, я не можу згадати. Не знаю, де його шукати. Далі в мене ще залишився оцей мужичок. Ну це треба збігати. Це треба десь сюди збігати, щоб його вилікувати. А ну хвилиночку, дайте я ще на нього взгляну, я не можу згадати. Ага, ні, не туди. Якраз не туди бігти треба. Треба бігти от сюди от сходити. Давайте я сходю десь туди. В принципі, тут не дуже далеко. Спробую його вилікувати. Ну, хоч трішечки. Так, просто вилікую і отримую трішечки досвіду. Нічого собі, Віті. Сподіваюсь, ти все добре вирулив. Головне, щоб все добре було. Так. Так. Ого, з двома вже важко буде впоратися, хоча вони 24 рівня. Ну все одно, двоє не один. Ага, я туди не зможу переміститись. Я думав, що я так спробую пройти
і через цей переміщусь. Через корабль, але, на жаль... Зачекайте, в мене була просто палиця в руках, все, зрозумів. Це ж тут, блін, така механіка, що поки палицю з рук не вбереш, ти нікуди не зможеш переміститись. Я за це трішечки підзабувся. Так. Мені десь треба їх тут знайти. Його, точніше, того чувака, якого вилікувати. Ну ось десь тут він і повинен гуляти. Але я його щось, на жаль, не бачу. Дякую від за нагадування. Друзі, ставте вподобайки. Ага, ось він, знайшов. Діліться стрімами, кличте друзів. Ну, ви знаєте, що робити. Good evening, Mr. Fishman. Yeah. Do you require medical? I don't know which kind of... And is it your purpose as well? Goodbye, Mr. Fishman. To every night a darkness. Так, все, цього вилікував, 25 досвіду отримав. У нас залишився один мужичок, і я не знаю, де він знаходиться. Ну, я розумію, що в цьому районі. Але де саме його шукати, оце я, звісно, не знаю. Десь тут може побігати. Давайте туди піду. Спробую його там вилікувати. Ну, якраз і по завданню зайду сюди. Так, давайте точечку, цей вказівочку поставлю. Не то. Мені відкрила просто... Ну, давайте, це так, приблизно вказівку поставив. Буду туди рухатись. Ну, в мене просто, от я можу цей, прокачати досвід. Ну, тобто, повисити рівень. Але якщо я прокачаю, то з ним може щось бути, да? Він же ж хворий. Краще його вилікувати, а потім уже прокачувати. Ого. Добрий день, як пройти? Ах ти ж зараза, не хоче мені казати, як пройти. А до цього тут цей перевертень був. Постійно. А зараз оцей. Ну він такого, походу, низького рівня, що я його за декілька тичок і завалив. Так, де я забрів? Ага, все вірно. Ну, до речі, як були по 5 досвіду, як давали за вбивство, так і дають. І взагалі не важливо, який в них рівень.
Тобто, неважливо який супротивник, неважливо який рівень. Вбиваєш і все, ось тобі 5 досвіду. А там хоч ти з ним 5 секунд, хоч 5 годин з ним бився. Whose blood could be purer than that of William Marshall? Lord Redgrave will have to spare me a drop. Так, до речі, якщо я в цьому районі, я і буду шукати того мужичка, якого треба полікувати. Я думаю, треба в особняк. Якийсь. О! Знайшов його. Я тут декілька разів, виходить, бігав, а його не знаходив. Все, знайшов, якраз полікую, і можна буде і прокачати. Dr. Reed, still visiting London by night? We must both be nocturnal animals, you and I. After your captivity, I thought you'd be more cautious. Breathing the cold night air helps calm my mind, sir. I've had the most frightening nightmares since I escaped that filthy jail. А, все згадав, його тут не було, тому що ми його, виходить, звільнили звідкилясь, а потім уже він звідти пішов, виходить, і оце він на новому місці, тому я його не можу знайти. В якому сенсі кусав? Здається, нікого не кусав. Тобто ти маєш на увазі когось перетворював? Взагалі нікого не перетворював. І не кусав, здається, не вбивав. Якщо не помиляюсь. А, ну я кусав по завданню того чувака, дідугана того. Я його, виходив, вбив. А в мене других дій не було. Мені або його превратити в цього вампіра було, або просто вбити. І оце я його кусав. Ну я його не перетворив на вампіра. А ось Алозія Доусона. Ось питання просто про нього є. How is the situation in the West End? I've heard rumors about armed men patrolling and fighting infected citizens in these very streets. I was lucky they didn't shoot me when I was abducted. May I ask you what you do for a living, Mr. Kimura? I was a landlord. A wealthy one. And not a very kind one, I realized recently. Why this sudden epiphany? Is it because of your near-death experience? I was already feeling nostalgic about Weymouth, my hometown. With recent events, I'm thinking about going back there. Have you heard of Aloysius Dawson? Poor man. To die rich and alone, that was my plan for years. Money was the only currency I valued. Now I've started to realize it's not a life worth living. What can you tell me about your abduction? If you really want to know, I was locked in that building for 3 or 4 days. My jailer was insane, mumbling about sacrifice and voices. And why didn't he sacrifice you? That was the weirdest part. He claimed to spill blood was not enough. It had to be done when some stars were aligned. Which stars? That's the whole point. He wanted me to talk to him about some Red Queen configuration or constellation. I've never heard of such an astronomical term. What did he say about voices? He constantly whined about the voice of his master, ordering him to do terrible things. He wanted to silence the voice by offering blood. My blood. Why are you so nostalgic for your hometown, Tadao? I was focused so much on making money,
I almost forgot that my relatives and friends are threatened by this epidemic. Have you heard anything from your family? I was not only a bad landlord, I was also a bad husband. I've not seen my wife and son for years. Busy, busy, busy. At least now you're ready to go back and see them. But don't be surprised if your son bears a grudge, sir. You make it sound like you suffered from an absent father yourself, Dr. Reed. Well, I'll keep your warning in mind. Have you no friends at all? Over the years, I'm afraid my greed turned me into my friend's adversary, while I became friends with my professional rivals. Those you grew up with didn't share your views on money and success. Would you believe I was once a member of poetry circles and an astronomy club? We were young, such joyful dreamers then, that I stopped laughing long ago. Can you change? And is it what you really want? If so, it must come from within, not without. I've seen what an altruistic gesture can do. Nothing forced you to save me, Dr. Reed, but you did. I will follow your example in these matters from now on. There is no need to thank me. Rescuing a London citizen should not be out of the ordinary, though I'm afraid it may appear so in these difficult times. You did not only rescue me, you fought for me. You put your life in danger to save me. That's quite extraordinary. How will you cope if you're attacked again? I don't know. I've heard about these men and women who patrol the West End every night, chasing criminals like my abductor. Maybe I should join them. Так, поспілкувались, давайте я його вилікую. There is no... Yes. Так, і все, в Goodbye, Mr. принципі. Kimura. Take care. London has brought so much pain. Так, Why don't I want to leave? ну да, в мене не відкритий був діалог, і мені прийшлося його кусати. Ну, і грати з ним. Так, давайте я міточку оберу і йду по завданню. Так, тут зачинено. Треба шукати, мабуть, якийсь туди прохід. Я так думаю. Через задні двері. I'm still persona non grata in the Ascalon Club. If I want to speak with Lord Redgrave, I'll have to improvise. Угу. Треба щось придумати, щоб поговорити з лордом Редгрейвом. То, походу, вихід. Так, а що вони на мене? Блін, я думав, він на мене нападе. Блін, ну 35 рівень. Це буде важко. Мабуть, навіть не цей.
Да, у нього життя майже не уходить. Блін. Та зараза. Stupid newborn! Да, я забув прокачатись, здається. Блін, я збирався після того, як вилікую того чувака, прокачатись і забув. Your prey is mine now! По колу ходимо. Де ти, чувак? Don't you know better? Блять, я застряв. Це капець. Взяв мене. Тупік загнав. This is my territory! You're feeble! Так, я вибачаюсь, я не можу вам повідповідати, бо тут такий важливий момент, ми граємо в п'ятнашки. Блять, догнав мене. Трошечки. Фух. Нарешті. Я його завалив. Капець, я думав, мені хана тут. Так. Привіт, Дмитро. Ласкаво, прошу на мій канал і приємного перегляду. Так, жорсткий тип, у нього дуже великий рівень був в порівнянні зі мною. І мені приходилось від нього тікати. А він дуже швидкий. Це добре, що тут вистачає місця і є де від нього закружитись. Тобто, а так, в принципі, важкий був. Так, важкі типи. Мені взагалі вони навіть звичайні не подобаються. Не кажучи вже якийсь там прокачаний. Вони швидко переміщаються і... Ну і видно було, що в нього великий рівень. Я його що б'ю, що не б'ю. Ну все одно, я його закоцав. Так, ідеш цього лорда шукати. Так, добре, а якщо так? Під низом дуже багато крові. Значить, десь на низ мені треба. Ага, і он там десь лорд Редгрейв.
Мені здається, ще з ним прийдеться битись, мабуть. Хоча... не факт. Там якісь двері зачинені поки що. І в кімнаті нічого цікавого. Давайте тоді з ним поспілкуємося, раз так. Good evening, Lord Redgrave. What are you doing here, traitor? I shall smite you for this audacity. I'm not here to bicker, Lord Redgrave. I can put an end to this epidemic, but I need your assistance to do so. Good. We've held out thus far, but the time has come to put an end to this crisis. Tell me, what do you need? The blood of William Marshall. The blood of William Marshall? Of my maker? Are you mad? This blood is the purest of all. My maker proffered it to me on the battlefield. I cannot hand it to you. This is more important than the club, you or me. This is London's last hope. I see. Well, in that case, given the gravity of the situation, I suppose I can spare you a drop. Thank you, my lord. If you manage to save this city, you'll prove yourself a veritable servant of the crown. So Godspeed, Dr. Reed. Our fate lies wholly in your hands. Так, домовилися з ним. Він нам дав каплю крові маршала. Так, і шукаємо звідси вихід. Мені ще треба збігати сюди, дістати, що тут. Ага, тут інсулін треба знайти, а тут мені каплю крові короля Артура. Ага, знайти. Ну, давайте спочатку за інсуліном. Ну, я думаю, це логічно, це ближче до всього. Давайте я поставлю сюди міточку. Блін, я ж кажу, що тут, ну, прикро, що в цій грі немає якогось переміщення. Тому що дуже велику частину гри я тупо бігаю туди-сюди, туди-сюди. Було б якийсь... як його там правильно назвати? Не пам'ятаю, як воно в ігровій цій тематиці називається. Ну, скажімо так, телепорт. Якби був телепорт, було б набагато краще. Переміщення чи телепорт. Ага, а давайте я ще збігаю додому і прокачаюся. Так, скрафтити мені щось треба. Та думаю, нічого не треба. Ну, подивлюсь на всяк випадок. Ліки є. Мемуари Уильяма Маршала. Несколько древних маргаментних листов із книги. Ага. Давайте я ісследував. Це мені потім прийдеться оце, да, створити. Кров Уильяма є. Все, ну поки що, я думаю, нічого мені тут не потрібно. Зброю можу. Зброю... О, якраз можу. Це щоб я звалював з ніг, прокачав зброю більше. І так, давайте, щоб нам прокачати. Я б оце, щоб я більше урону наносив з цією штукою. Суперударом, скажімо так. І тут треба буде нам 32 рівень, ще 2 рівня треба. Але в мене не вистачить потім досвіду, на жаль. Давайте, щоб коли я кусаю, більше урону наносив. Раз.
і все, і далі не вистачає. На жаль. Ну, ладно. І так, трішечки прокачались і вистачить, я думаю. Ще треба досвід збирати. Зараз купа людей похворіє, да? Так, необъяснимое исчезновение. В полицию Уайтчепела поступило сообщение о том, что Эдгар Соунси, врач, загадочным образом исчез сегодня около 6:30 утра. Полиция распространяет описание пропавшего. 45 лет, рост 1,80 м, субтильного, це як так, субтильного телосложения, светлая кожа, сидеющие волосы, тонкие усы. На нем были белый халат хирурга, сорочка в полоску, темный фланелевый жилет и кожаные туфли. Доктор Соунси был широко известен в Уайтчепеле. Он возглавлял Пембургскую больницу и занимался наукой. А прошлым летом, во время вспышки инфлюенции, стал инициатором массового приема в больницу. И хотя его методы не раз вызывали осуждение, стоит заметить, что доктор Соунси действительно спас во время эпидемии немало жизней. Под его руководством Пембургская больница достигла новых технических высот. В частности, благодаря тому, что он отыскивает передовые умы. Одним из последних он нанял в больницу пионера трансфузиологии доктора Джонатана Рида, который недавно вернулся с войны. Этого известного хирурга нам так и не удалось разыскать для интервью. В отсутствии главного хирурга процент успешных операций в Пембургской больнице критически снизился. Я бы советовал избегать этой больницы до возвращения доктора Соунси или назначения нового главного врача. Отак, от бачите, як обернулися події. Так, і знову в нас тут позахворіли нові люди. Скільки вони будуть хворіти, я не знаю. Це капець просто. До речі, я зараз рухаюсь в цю лікарню. Можна якраз від бронхіта і головної болі вилікувати людей. Тут я деяких вилікував. І один захворів. Не бережуть вони себе. Тут також я багатьох вилікував, але двоє захворіли. Так, мені треба 2 ліків від перевтоми. Одні від простуди, одні від головної болі і від бронхіту. Так, ой, не те натиснув. Так, від бронхіта є, від простуди, від перевтоми 2 і від головної болі давайте отак от створю ліки. Тоді що робимо? Ну, знову збираємо досвід. Що ж мені ще робити в цій грі, як не збирати досвід? Так, що ви писали? З доктора Соунсі я залишив його помирати, щоб він сам скончався. Вирішив не пачкати в нього свої зуби. Так, де тут прохід? У нас... бачите, тепер 250 я наносю дамагу, коли кусаю, а було 200.
Та задовбали вони стріляти. Давайте подивлюсь, тут у нас хворіє. Що це за жіночка? Каріна Біллоу. Так, а я не знаю, хто це така і де її шукати. Цього я знаю, де шукати. Цього можна сходити ось сюди пошукати. От, блін, як воно... От... Ти питаєшся якось передвинутись, а воно бац, і само переходить от, ну, на якусь точку. От це так незручно, капець. Знаєте, не так, як мишкою, що ти куди захотів, отак от і навів. А воно бац і само переходить. Це дуже незручно. От я не знаю, мені здається, в таких от дуже маленьких деталях от криється, ну, взагалі сама гра. І ці деталі тут не дуже приємні, чесно кажучи. От такі бісячі. Не знаю, як воно на ПК було б. Але на консолі от воно трішечки підбільшує. З однієї сторони, я розумію, для чого воно зроблено. Воно зроблено для того, щоб, ну, якби швидше наводитись на ту чи іншу точку. Отак от. Але воно, ну, чесно, незручне. Так, де ж цю жіночку знайти? Яка хвора. Це ж не дружина того чувака, ні? Ні, ось дружина. От, блін. Каріна Біллова. Я не знаю, чи я з нею спілкувався, чи ні взагалі десь. Де вона може знаходитись? Так, Від, ти казав, що ти на ПК грав. Ну, в тебе ж такого не було, таких приколів, що воно само зводиться. До речі, ти використовуєш геймпад від PS4 на ПК для ігор? Чи ти вважаєш, що якщо на ПК, то вже краще клавіатура і миша? Я от, чесно кажучи, ну, якщо на ПК граю, то я не використовую геймпад. Ну, хіба що, якщо це емулятор, як було з Rule of Rose. Там, да, там... Та захитав. Ну, там Rule of Rose, ну, це добре, це був емулятор, і гра саме зроблена для цього. Для PS2 була. Так, це два близнюки, це теж не то. Блін, я не знаю, де та жіночка. Знову шукати і випадково знаходити, да? Як я того мужика обшарив все. І тільки випадково знайшов. Do you require...
You'll feel better after taking this. Goodbye. I rarely... Так, я чисто полікував і пішов далі, щоб не затримуватись. Ну, чесно кажучи, я не знаю, де цю жіночку тут шукати. Так, в цього завдання тут залишилося, в цього також. Так, ну давайте ми цього тоді мужичка полікуємо. Бо я не знаю, де вона знаходиться, не буду шаритися, чесно кажучи. Уже не зовсім цікаво. Обшарювати тут все. Блін, ну от хочу десь поставити... О! Але туди, в той район уже сходю. У мене ще десь... Ага, ось стоїть. Убрав. Ну, я також шутери на миші, клава миші, якщо ці шутери не на консолі у мене. Якщо вона на ПК, то да, я на клаві з мишею катаю. Я не в ту сторону пішов. Да, я сюди хотів. Так. Не знаю, де та жіночка, де її шукати. Значить, вона не хоче лікуватись, мабуть. А, все, згадав, що це за будинок. Думаю, що це за двері там. Так, а тут я невірно прийшов. Тут треба було... Тут треба було, мабуть, сюди пройтись. Да, ось вони. Це тута. Чи не тута? Блін. Так. Я забувся, де він знаходиться. А, все, він, здається, за цим, за храмом. Це письменник отой. Ой. Зараз відповім, бо тут жіночці стало погано. О, блін, вона ще й шикнула випадково на мене. Ну, я цей, Дмитро, я, в принципі, як і на геймпаді, так і на клавомиші катаю. Ну, опять же ж, якщо в залежності від гри. Якщо на ПК гра, то я логічно, що на клавомишею катаю. Якщо на Соньки, то вже ж геймпад не підключиш до Соньки. Ой, то, блін, геймпад кажу. Клавомишу не підключиш до Соньки. Good evening, Mr. Nethercott. And good evening to you too, my good sir. Так, давайте я його I вилікую. understand your appetite for words,
and macabre. I'll leave you alone, sir. Все, в цьому районі вилікували, і раз я вже сюди прийшов, давайте я тоді піду сюди. Хоча я думав, що сюди піду пізніше. Отак от і отак от. В принципі, я думаю, різниці тут ніякої немає. Я колись спробував Fallout Shelter на телефоні. Потім, в принципі, на ПК пробував, ну і на PS4 пробував. Ну, чесно кажучи, мені вона не дуже цікава. Мені пропонували її, типа, пострімити. Ну, я думаю, ну, смисл. Ну, мені не дуже, чесно кажучи, цікаво. Але можу спробувати пострімити колись. Але не обіцяю, що це скоро буде. Та задрали, той стріляє, а цей... А цей штрикає мене. Так, я згоден. Ну, я Uncharted проходив. Та багато я шутерів проходив. Battlefield проходив на цьому. На консолі. Але все ж таки, блін, мабуть, все одно вважаю, що шутери це для ПК. If McCullum really drank the blood of King Arthur, then I may have found another vital ingredient for my recipe. Так, найти Макалума. Хто це такий? Це десь біля якась гробниця, чи що Макалума? Чи що за Макалум? Кого мені тут треба шукати? А, здається, я згадав. А, чи це і є Макалум? Good evening, vampire hunter. Are you here to end me, Leech? You'll find I will not be killed easily. Not at all, McCullum. I am here because I need you. Really? I'm intrigued. Speak up, then. I need the blood of a king. The blood of Arthur. I'm certain you possess it, and I must have it. The guard's most sacred and precious relic. Why would you? You found Marshall's memoirs. I should have destroyed that book. I need the antidote to save this city, McCullum. It is within me to take your words as truth. I want to, but I must know more. What precisely are your plans? Так, і от тут такі два відповіді, такі, які я не знаю. Ну, давайте кошмар скажу. A creature called a disaster is about to be unleashed. It falls upon me, as once it did Marshall, to stop it before the whole country is ravaged. I should have destroyed that book. And yet, I wish I could join this battle alongside you. But this crusade is not mine to fight. Do you not understand? We wanted the same thing from the outset. A means to end this vampire epidemic. Not enemies. Maybe that is so. Take it then. I see no other hope for this city. If this is some trick, you will be damned, Dr. Reed. Так, отримав кров короля Артура. Thank you.
Can we speak more? Indeed. Why not? Why are you here? The man who raised me after the brutal murder of my parents. He's buried here. Were both your parents killed by vampires? Yes. And yet worse. My father returned to Dublin a vampire and tore out my mother's throat. And who was this man? Carl Eldritch. One-time leader of Prewin. He killed my father in front of me. Helped me hunt my brother Ain after teaching me how to kill leeches. What will the Guard of Prewin do now? Will you stop the Great Hunt? Yes. But we shall continue to protect innocents from beasts like you and your red-headed friend. Like me? I am indebted to you for sparing me at Pembroke. But this won't always be the case. I'm no coward like those St. Paul's Stowe brothers. How long have you known Lady Ashbury? Where is she? And what will you do to her? We saw you meeting her, so of course we investigated. But she is gone. Our scouts reported she has sold some paintings and departed for an unknown destination. Так, виходить, леді Ешбері уїхала десь. Blood drinker. Так, і залишилось останнє. Це піти в лікарню і знайти там якісь ліки, здається. Так. Ти маєш на увазі, Дмитро, було б нудно, якби я стрімив Fallout Shelter? Чи що? Бо я трішечки відволікся. Хоча дивився б. Ну, не знаю, ну, бачиш, я якось... Хто знає, мені здається, що це просто мобільна гра, хоч вона і на інших платформах виходила. Чисто мобільна гра, щоб, ну не знаю, тикати там... Я не знаю, розстраювати те сховище, будувати, вибачте. Ну і нічого такого там... Ну, як мені здалося, цікавого немає. Так, тут, здається, якось можна потрапити через кладбище в цей. На територію лікарні. Здається, якось так. В танки я, до речі, грав на консолях. Мені, в принципі, подобалося. Але мені просто ні з ким було грати, і я закинув цю гру, скажімо так, на консолях. Але там, мені здається, навіть краще, ніж ПК-шна версія. Але є нюанс, от що мені не подобається в танках на консолях, це коли ти назад здаєш, то в тебе буває танк крутиться. Тобто це все справи звички. Тобто треба... Опа, чуть не взірвалась. Треба наловчитися, щоб здавати назад. Тому що ти коли здаєш назад, ти можеш випадково натискати вліво чи вправо, і в тебе танчик просто він завертає вліво чи вправо. Тому це треба приноровитися до гри. І все. Опа, зависла. Нічого собі, 12 рівень. Оце да. З першого разу бахнув. Але, в принципі, там танчики прикольні. От на консолі. Дуже цікаві. Не знаю, і графа крута. Ого. Рижий оборотень. А, він... це мутований. Нічого собі.
Це перевертень, ще й мутований. Ще й 35-го рівня. Ну, я такого просто вперше бачу. Ой, тікай, тікай. Він також взривається. Портували куди? Є якийсь порт на чому? На PlayStation якийсь порт? Чи куди портували ці танчики з Денді? О, ну да, там, ну, вона дійсно медитативно, там сидиш, чисто розбираєшся в цих чікслах. Я про Fallout Shelter. Кого куди переселити, кого ще щось, коротше. Ну, я ж кажу, я колись катав, ну, мені не дуже зайшла. Мене ненадовго вистачило, і я її на телефоні видалив, на Соньки теж вона мені швидко набридла, я її швидко подивився, та і все. На ПК, здається, я просто загубив аккаунт. Або не пам'ятаю, чому я не граю. Коротше, не цікава мені гра, тому я, мабуть, в неї не граю. Що тут оправдуватися. Та йомаю, оце вони мене розматують, оце треба було на них троїх залишити той прийом. Ай, зараза, він ще й повертатись вміє. I can't believe I'm doing this. Так, я майже прийшов, да, до лікарні. Да, треба зайти їх полікувати всіх і піти тоді вже в морг сходити. Дякую, Віть, за нагадування. Тисніть, друзі, вподобайки. Бачив, аж 5 глядачів було. Прожміть, будь ласочка, вподобайки. Я колись теж ще до 2022-го пробував тундру. І на консолі, і на ПК. Ну, самому не цікаво було грати, тому я її закинув. І добре, що я це і зробив. Дивлячись на нинішнє становище. Тому що я вважаю російську гру грати зашквар. Взагалі. Якби можна було, я б взагалі на українській грав, але бачите, на жаль, в цих іграх старих немає. Так, що я з ним хотів? Я його хотів полікувати. Спілкуватись я з ним не буду. Я швиденько полікую його. Хто тут у нас ще хворий? Кого лікувати? Давайте я краще... Та, блін. Отак от.
А, цю медсестру, да, треба полікувати. Залишилась медсестра і оця жіночка, але де її, цю Каріну Білов знайти, я не знаю. А медсестра десь, мабуть, тут шариться в лікарні. О, да, ось вона. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening. Do you need medical help yourself, nurse? I'm afraid I've contracted some illness, Dr. Reed. Not un... Thank you. Goodbye, Nurse Hawkins. Так, з міс Хокінс поспілкувалися. Тобто полікували її. Десь тут вихід до моргу є. Треба знайти. Ось, здається. I cannot use garlic, but there may be a substitute in the Pembroke Hospital drug storage. Святоша не православний? Так, нам треба всередину, да? Зрозумів. Ну, Дмитро, прикольно. Бач, ну мені просто не зайшло, я й далі не розбирався, що там на консолях. Перемотка часу чи ще що. Ого. А в них так рівень трішечки не занадто великий. Я так розумію, мені в підвал все одно потрібно. В підвал моргу. Ну, хоча це звичайні тіпи, тому з ними, я думаю, не складно буде. До речі, скільки будинків зачинено, а вони мене постійно в одній ті самі ці локації. Наприклад, в цьому моргі я вже втретє. Тобто, могли б якийсь інший будинок там зробити, щоб відкритий був. Та ти задовбав з-під тишка мене підкалувати. А ти ще, Вітя, казав, що вони не нападають, стоять дивляться, поки я інших б'ю. Он тричі мене ширнув, поки я тих би того фігачив. Так, що тут іще є у нас? Я так розумію, все ж таки мені в підвал, тому що тут взагалі я не бачу нічого. А, ні, дивіться, не в підвал. Я помилився. Це вже я помилився. Я думав підвал. Ну добре, ходімо тоді зробимо цей еліксир, чи що там таке.
Теж серія Лего. Я в неї жодного разу не грав. Ну, якби тести проводив, скажімо так, тестував на дисках, коли диски перевіряв, працюють чи не працюють. А так, ну, це я не вважаю, що я в неї грав, коли чисто перевіряв диски. А так, щоб проходити, ну, жодну частину Лего не проходив. І про ремастер я чув, і краще вже, я думаю, дочекатися ремастера. Можливо, там і українську завезуть. Було б круто, до речі, якби завезли українську. Так, давайте, у мене всі є інгредієнти, давайте створю. Створив ліки. The blend seems stable. Time to go and find Harriet in the sewers. Так, ну що, Віть, це кінець чи не кінець? Так, і знову через це місто мені Бог зна куди ковиляти. Це куди? Це в підвал десь? Да, можна, коротше, через цей підвал зайти, я, здається, згадав. Да, через це місто ковиряти. Я в шоці. Ну чому тут немає переміщень? Добігає кінця. Ну, значить, за сьогодні я встигну, я думаю, пройти. За сьогоднішній стрім. Ну, це я так думаю. Ну ладно, ладно, хочете похлібальник. Ого! А, це ж він своїм світлом мені цей. Витривалість спортив. He's dead! Filthy murdering bastard! Мене ображають. Нічого собі, мене зараз звичайні ці NPC-шки завалять. Оце да. Оце було б взагалі чудово, якби вони мене завалили. Непогані адвенчури, ну, цей. Я ж кажу, колись, може, спробую. Просто в мене дуже багато заплановано стрімити, блін, а окрім стрімів я майже не граю. Ну, я або в PUBG катаю на ПК, як є час, або, ну я ж кажу, більше я в нічого майже не граю. Та ти задрав мене в спину штрикати. Фігел чи що? Мабуть, я за сьогодні не пройду цю гру, тому що мене он тут, блін, звичайні ці противники затикують. Все, добив.
Ну я ж кажу, Віть, буду намагатись, тому що... Я, в принципі, не знаю, скільки це ти знаєш, що там до кінця трішечка. Я ж то не знаю, тому хто знає, як воно вийде. Я, в принципі, і вчора і планував, що я за сьогодні пройду. Ах ти ж... Та щоб тебе... Дивився по топі далі в цей... той сундук. Їх дуже багато за цей стало на дворі. Блін, арбалетчик. Я втомився. Фух, нарешті, а то зачепився за одного, а прибігло ще на допомогу 4. Так, що ви там пишете? Зрозумів. Це ж, до речі, зі Star Wars треба починати, якщо, да? Це сама старіша, здається, частина із Лего серії. Просто... Я оце думаю... Ні, ну я то взагалі поки що не збираюся її проходити, тому я невірно пішов. Так, можна сюди звернути, да, десь? Блін, ні, тут десь за поворотом. Знаєте, не вистачає ще мінімапи. Я то розумію, що згори є такий компас. Але от в куту мінімапи не вистачає. Це опять, знаєте, таке... О! Я знайшов цю Катрін. Все, і згадав, хто це така. Давайте я її полікую. I will take that. I must go now. Goodbye, Miss Pillow. Все, я просто не міг згадати, хто це така і де вона знаходиться. Тепер, коли сюди забрів випадково, я згадав, хто це така. Цей, що хотів казати? Щось розповідав, а що не пам'ятаю. Це капець, оце мозги курінні. Вибило з голови, що я щось про Лего розповідав, про Star Wars. Взагалі там велика серія цих, ну, дуже багато частин цих Лего. Так, вірно йду. Ну, мабуть, або я все сказав, що хотів, або просто просто вилетіло воно в мене з голови. Ну, ладно. Підштрикунчик. Це ти про того, хто мене підштрикував. Ух ти, блін, який рєзвий. Чи рєзкий. Чи як його ще назвати. Угу. Лего Бетмен у мене є 3 частини в епіку роздавали, це я пам'ятаю. До речі, там щось з вчорашнього дня новеньке роздають в епіку, отримайте. Але цікавого мало. Але що наступне будуть роздавати, цього я не знаю. Це подивитись, що наступне будуть роздавати. Я ще не заходив в епік. Ось.
Блін, і це ж тут перекрили прохід, це бігати тепер хрен знає куди. Навіщо таке роблять, а? Угу. Тому в мене 3 частини Лего є. Є Хобіт і Lord of the Rings, здається, в Стімі. Теж не пам'ятаю, откуда спідгони були. Чи роздачі якісь, чи щось таке. Ух ти, з одного удару замочив. Я не подивився, які у них рівні, що я так їх швиденько. Здається, ще в цей PlayStation Store по підписці Lego Jurassic World роздавали, якщо не помиляюсь. Чи Jurassic Park, чи як воно там. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, коротше, в мене декілька є частин. Треба виходить починати з Star Wars десь купувати. Або в Стімі, або ще десь. Ну, все одно відь. Брухт не брухт, але уявіть, скільки вони взагалі за ці роки витратили грошей на ці всі роздачі. Я у них дуже багато гарних ігор наотримував. Того ж самого Бетмена, здається, вони трилогію роздавали колись. Бетмен Архем трилогію. Тому мені навіть все розгромлено, каже. Тому мені і купувати їх не прийдеться, якщо буду проходити. They've all been slaughtered. Pre-1. No, not their style. Це та жіночка перебила їх. Харрет Джонс. Я думаю, що це вона. Where has Harriet gone? She must have left a trail I could follow. Так, він каже, що я її, мабуть, зможу вислідкувати. Ну, давайте спробуємо. По крові. Дивіться, як багато крові. Tomb Raider, я 3 частини останніх. Я 2 по підписці, здається, отримав, а 3 я купував. Тому в епіку я, здається, їх навіть не отримував. Where is old Bridget? Damn. If I'd come earlier, they would still be alive. Бачите, Бріджет, чи не Бріджет, чи який Джонс, коротше, всіх перебила. Харрет. Take not a step further, child, for you are unprepared. You, at last. I wondered when you would show your face again. Step away. We have nothing to discuss. Desist, child. You cannot confront the monstrosity unleashed upon this land without due preparation. I shall not allow it. All right. But no more riddles. Enough of the obscure songs and prophecies. I ask questions, and you answer them. My words have been as clear as crystal lakes, my child. You seem unwilling to drink, to listen, to learn. What is your true appearance? I do not understand. This is who I am.
blood? You are made of blood. Surely you are joking. Why would I? And no, I'm not made of blood. I am blood. Blood is what I am since my birth and for eternity. But who are you really? Tell me your name. I am your maker. I am the servant of the Red Goddess and protector of this land. I have many names. Just give me one, then. There are those who call me Myrddin Wild, the Wild Horned Man. But I never was a man. I was born out of blood. Коротше, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, як то кажуть. Why did you choose me? Only you could provide a modern, scientific answer to this ancient, mystical threat. What kind of modern answer? Disease, contagion, and contamination. How they course through veins is your dominion, my child. Your choices have made you. Only you can save this land. Коротше, бла-бла-бла про те, що я ізбраний, що тільки я можу врятувати країну і більш ніхто не може, як завжди. Speak to me of this ancient threat. The blood of hate. Vessel of the wrath of the goddess. When she awakens, a disaster will be born into this world, for she is hunger and anger. I'm here to stop Harriet Jones. She is the original carrier. The well from which this corruption flows. I have heard you, but be wary. Harriet Jones's mind is no more. She has metamorphosed into an apocalypse. Born from, drenched in, and driven by the blood of hate. Tell me about this disaster, creature. I know London fell victim to such a thing in 1666. A disaster is pure anger born through blood. Its name means bad star, for they only appear when our queen unleashes her unquenchable wrath upon the world. And who is this queen? She is the Red Goddess, the Queen of Blood. In my youth, 100 lifetimes ago, she was worshipped as the Morrigan. She is my mother. She is yours, too. The Morrigan? The Celtic goddess of war? Is this a ruse of some kind? She has been worshipped in many forms throughout the ages. The true nature of the Red Queen is beyond your comprehension, eluding even mine. But know this, she is a vengeful mother. So the disaster is some sort of accident. A disease vampires carry dormant in their blood, waiting to emerge. That's your modern answer. But a disaster is at the same time both less and more. Tell me what it is then, in your own words. A disaster is the pure will of our queen. Whenever she dreams of walking this earth, she awakes in this putrid vessel. What is the blood of hate? It is the curse of the goddess. It is the hunger in you, the need for blood, the will to strike and to punish, to spit in the eye of God. I only wish to know how to put an end to this epidemic. To perform an act so noble, you must protect yourself from its poisonous kiss, my child. I know. McCullum used such a serum when trying to kill me. However, I have produced a more efficacious version of the antidote.
Your final task awaits you at the end of these tunnels. I've known for ages you were worthy of this challenge, my champion, Bittersweet. Will it be over then? Once I've defeated this creature? Yes. The threat will dissipate like so much smoke, for you will have purified its source. And then what? What will become of me? How would I know? I am no god, and your fate is in your own hands. For you are our champion. What will happen thereafter? What future awaits me beyond these dark tunnels? Your fate, my child, and the fate of this land. A disaster is about to enter this world to smite us all and teach us humility. You are our final hope. You tricked me. My sister died for your schemes. I have brought suffering and tragedy into this world. I am not, nor will I ever be your champion. Very soon you'll come to know that sacrifice is sometimes necessary. I understand the grudge a child bears towards his father and mother. Be brave, my child. Так, нарешті діалоги закінчилися. Все, можна, я думаю, іти до останнього боса і отримувати від нього на горіхи. Тут, в принципі, так і сказано було, що це останній шлях мій. Ну, я думаю, за півгодини я його завалю і стрімчик нормально буде. Так, зрозумів від з приводу Бетмена, що ти, ну, я так і здогадався, що ти його купував там. Ну, раз ти його там проходив, а не в епіку, значить ти в епіку пропустив цю роздачу. Я пам'ятаю, що ця роздача давненька була, і там чи якесь, я не знаю, чи річниця якась була Бетмена, чи що там одразу роздали 3 частини Лего і, здається, можу помилятися, але, здається, також 3 частини Бетмена з Архему. Може 3, може 2. Тут... These poor skulls didn't stand a chance. Тут можу помилятися. Так. Якщо нам туди, то я піду в іншу сторону. Якби, да? Логічно. Так, а це якийсь вихід. Я відчинив двері. А що це за вихід, я не знаю. Коротше, походу я колись сюди проходив, але тут було зачинено. Ну ладно. Відчинив, так відчинив двері. Це я, мабуть, виходити буду після боса звідси. Ти в мене віриш? Дякую, Віть. Я в себе теж іноді вірю. Блін, їй плохо. Ну навіщо? Я ж казав, що навіщо це халявні ці брати коктейлі. Oh, I'm sick. So sick. Doctor, help me, please. I'm in such pain. I'll be glad to be of assistance. Oh, like your help, Doris. Liars! All of you. А звідки вона знає про Доріс? My poor baby. I've been such a bad mother. But the Queen herself forgave me. Gave me another chance. Harriet, you must stop all of this. I can't let you infect anyone else. How dare you interfere with the Red Queen's plans, Doctor? How can you stop the course of nature?
Ага, це також мене відштовхує, коли я намагаюсь її цей... Укусути. Коротше, випити з неї кров'ячку. От. Стара стерва. Is it wrath? I think it is. Oh, how infinitely, how intensely, how irredeemably are you all going to suffer now? Обача, тут прикол такий, що я ніде не поповню не кров, А, ні. Можливо, в оцих ось. Можливо, в оцих... А, блять. Хрена. Я просто не очікував, що в мене... що така западло буде. А це реально западло, тому що мені ніде кров поповнити. О! Є. Контакт, але щось маловато. Дуже мало, скажімо так. Іди сюди, опа. Нічого собі, що вона робить? У неї серпи з'явилися. Та йоп, дайте встати. Я не знаю, він тупо знаходиться в крові. Він що, не може кров попити? Чи він з землі не підбирає?
Я вибачаюсь, я трішечки пізніше попрочитаю, бо, ну, самі бачите, що я тут намагаюся королеву крові завалити. Ух ти. Трішечки, блін, взагалі трішки. Опа. Ай-яй-яй, пропустив удар. Ні-ні-ні-ні-ні, живи. Є! Кошмарна я отримав досягнення. No one could ever defeat you, mother of us all, for you are our every root and leaf. You've always been my most amusing son. Then go back to sleep, my queen, and smile at us from your dreams. Did they feel my wrath? Have they suffered enough? More than ever, mother of us all. Until the next time. Until the next time. Так, ну важкенька була, важкенька. Скажімо так, прикольний бос. Young Ekon. You have put an end to this terrible menace. Old Bridget, what are you doing here? This is my realm, Ekon. This is Suaskal territory. But they were all massacred by the monstrosity that Harriet became. Others will come, engendered by deceitful vampires. I don't mean you, of course. I thought you'd been slaughtered, with all the other Suaskals. I was up above, in search of help when Harriet suddenly turned into that thing. I have no idea what it was. It's over now. London is no longer shrouded in the disaster's shadow. We're all safe. Yes, you prevailed in the end. I hope you'll forgive me for the way I treated you when first you presented yourself at our gate. No need to apologize, really. Perhaps there will be no stories told or songs sung of what happened here today. But I'll know the truth. Jonathan Reed, newborn vampire, stepped forward and saved us all. I'm honored to be part of this city's legend. Thank you, old Bridget. May I ask you just one question? How could I refuse you anything now? I'll answer just as I answered Lady Ashbury when we met a few nights ago. Who are you? Really? I was born with the name Bridget Eleanor Wellington. In 1738, my beloved and immortal husband decided to preserve my beauty and youth forever by making me drink his blood. You were Lord Redgrave's wife. Then the pompous fool rejected you, did he not? It was about 200 years ago. Peace found me in time. And I sincerely hope it will find you too, now that all is over. No, it's not over. I may have ended the vampire epidemic, but I still need answers from the woman I love. I feared you would say that. Go then, young Ekon, and face your fate. Just remember that I'll always be here for you. Так, все. Кінець. London has been cleansed. This catastrophe came about when an ancient malignant will crossed paths with mortal imprudence.
For now, we are safe. For now. My craving for blood remains. Red like hate, red like hunger. Red as life and death, passing from one immortal to another. From predator to victim. Patiently biding its time to rise again. London has been cleansed for now, but there's a simmering hatred, fear, and old grudges. When will we succumb, mortals and immortals alike? The next disaster is only a matter of time. My only hope now is to catch the woman I love, to understand why she fled, and unmask the secret that has been lurking in her blood for so long. О, це той червоний автомобіль, що стояв біля дому леді Ешбері. Хе-хе. Well, this is it. Lady Ashbury's domain. Why am I not surprised it's not on any maps? I'd better hurry. Так, а це ще не кінець. Так, глава 7, здоровий носитель. Нічого собі, це не кінець. Я вже думав, зараз титри будуть. Так, давайте повідповідаю вам. Хук поставлений. Ну да, хук такий. Цей... Музика прикольна. До речі, я чомусь навіть і не звернув увагу, яка там музичка була. Я так був сконцентрований на бою, що навіть все провтикав. Але от знаєте, що хотів підмітити? Блін, ну як у це бісе, коли під час бійки бос тобі щось там розповідає, і ти не можеш прочитати, тому що сконцентрований, щоб її перемогти, і, блін, і дуже прикро, що пропускаєш, що вона там каже. Вона щось, мабуть, там цікавого казала, ну це я так думаю. Якби була озвучка, я б то все почув би, а так, бачите, ну я пропустив, що вона там мені казала, і я думаю, воно не дуже то й важливе. Тобто я читав до бійки, якби коли вони розмовляли, і після бійки, а під час бійки я пропустив, що вони там розповідали. Так, вдалося Вітя з першої спроби. Я думав, що ось вже й загину, але схитрив, можна так сказати, і втік від неї. Дякую за вітання. Дякую. Да, я зміг це зробити. Санта-Барбара по-вампірськи. Можливо. Своя в них тут любов. Знову цей тип. Beautiful morn, my child. It looks like dawn is here at long last. Can't you just leave me alone? Your precious queen has been sent back to the bottomless pit from whence she came. The nightmare is almost over. I am here to say goodbye. The sun's warmth exhausts me. Soon I will rejoin my queen in her endless sleep. It is over. You did well. Why did Harriet Jones become a disaster? You are the doctor. You hold the knowledge needed to answer such a question. Have you the answer? I noticed that all the Icors were female, as if a male couldn't endure the metamorphosis. Harriet was also a bitter and resentful woman, as was her daughter. If the Morrigan prefers despoiled women to become the vessels of her wrath, we should be thankful that but one disaster hath been cast upon this wobbling world. Icors seem to carry various diseases. They did not merely turn people into skulls. Their presence alone spreads death.
Who knows whether the Red Queen awakens when cursed mortals endure such epidemics, or if the contagions emerge like a curse as she awakes. So our beloved mother will just go back to sleep, now that enough people have suffered. Is that it? No, Jonathan. The Morrigan has been appeased because you dared confront her. You have prevailed, my bittersweet champion. And what are you to her? Her counterpart? Her opponent in some timeless game? She is my mother, my dreadful and sour-tempered mother. She is yours too, in a way, but you are not born from her terrible womb like me. You are but a distant child. What does she seek? Revenge? Retribution? She seeks nothing, since she only dreams of it. In the ancient tongue, when I was young, her name meant ghostly queen. Pray she never fully awakens, for her wrath knows no bounds. This is not over. I am here to find the true origin of the blood of hate. 'Tis unwise to interfere with a tale rooted so deeply in the suffering of others. What will become of the vampire hunters? They will never stop searching for William Marshall, for he escaped their two great hunts. Remember that you too are now on their dark list. What will happen to Ascalon? Will you let them run the country from the shadows? I don't interfere with petty political intrigues. Ascalon was built upon the lie of a lineage. Such a deceit cannot last forever. But Lord Redgrave definitely possessed Marshall's blood. Untainted blood from the greatest vampire knight. Really? I wonder how he managed to acquire it. Perhaps I should retrieve this artifact before going back to sleep. Це, до речі, зараз відповіді на всі питання. Тобто, ну, я такому, ну, так зроблено, що я ті питання задаю, а він відповідає. Тобто, все, що ми там у нас, ну, відбулося у нас по сюжету, що я там зробив, вірно чи невірно. І тепер ось він, типа, нам відповідає, що буде далі з тим, що сталося. Цікаво так зроблено. Ну, з тим, що... З тими подіями, що до цього відбулися, там з Аскалоном чи зі стражами Привина. Отак от. Тепер про братство. What will become of the Brotherhood? The Brotherhood is as wise as it is ancient. You have nothing to fear from it. I am not afraid. Do you truly think they are merely scholars poring over dusty books? The stole of St. Paul wielded faith sufficient to cast a dragon into the abyss. That is just a legend. Am I not a legend? Are you not about to become one yourself? No. I must know why Elizabeth fled here when I discovered she was the original healthy carrier. No, she is not what you say she is. That is a secret you will discover soon enough. And you? Why are you here? Which new thread of which old twisted plan are you seeking to pull now? Tell me the truth. I am just here to salute my sons and to bid them fare thee well. Your sons? Plural? My God, will you ever stop speaking in riddles? Perhaps I am too old for your spoken language. Perhaps you now have so many subtle words you no longer hear the simplest ones. When he fought me, Geoffrey McCullum used a serum made of King Arthur's blood.
Since then, I have discovered that it was vampire blood. Whose blood was it? You just said it. It was the blood of a king. The blood of the champion I chose to save this land in its time of greatest peril. King Arthur was also your progeny. Why am I not surprised? Yes, he was. But he failed in the end. And for centuries the land suffered his defeat. Tell me about William Marshall. Why is his blood so strong? He is not stronger than you, only older. You are strong, Jonathan Reed. A champion of your time, chosen to defeat a threat spawn of this generation. Is he here? Is William Marshall here? Is that why you're here now too? Have I not already answered that question? His blood was not tainted. The blood Lord Redgrave possessed. That which I used in the serum. But what if it had been? Then you would have failed, I suppose. For the blood of hate would have corrupted you too. Who are your sons? Why do you bid them farewell now? You are my son, as is William Marshall. This is madness. How many have you created? Who else? Шекспіра. Shakespeare? Isaac Newton? Alfred the Great? Francis Drake? Thomas More? Guy Fawkes? My progeny is scarce, for I rarely feel the urge to protect this land anymore. But yes, one of those you named is your immortal brother. Maybe you shall meet one night. So that is all we are to you? Puppets you create to defeat some threat born from a dreaming devil? No. You are my sons. I am proud of you. I mourn when you fail. Капець, за скільки ж тут буде ще діалогів? Speak clearly then. And answer my last question. What is it? Did I defeat the epidemic? Now you've found the castle, Jonathan Reed. Only you can answer that. Farewell, my child. I shall dream about you. Так, я так розумію, що мені зараз ще з леді Ешбері півгодини спілкуватись, чи що? I cannot enter. The castle walls look decrepit. Maybe I can find a way to sneak in. А що? Я дивлюсь так яскраво, це, тобто, зараз ще, ну, тобто, ранок. Світанок. Сонце, прямі ці лучі сонця ще на нього не потрапляють, тому він і спокійно собі ходить. Але так якось незвично всю гру проходив в темряві, а тут на тобі так якось занадто світло. За роки, які прожила тут леді Ешбері, можна було такий зробити цей ремонт в цьому замку. Та й за гроші, які вона отримує за картини. Ну, хоча вона то жила в Лондоні, на замок їй було начхати, скажімо так. Так, йо-моє. Давайте я зір включу. It's locked. The lady of the manor isn't expecting visitors.
Так, леді Ешбері, впусти мене, бо в мене скоро стрім закінчується. Скрім. Він ще підвисає, не хоче проходити. До речі, дивіться, як промальований всередині замок. Так. Не туди. Знаєте, для кінечної, так, скажімо так, завершальної сцени занадто той круто тут, ну, пророблений він. Наче, знаєте, ще можна проходити і проходити. Так, старое надгробие. Робін Енглвуд. 1530-1578. Що, 48 років прожив? Я майже правильно. But I think I smell Elizabeth's perfume. She must be here somewhere. Ветхий пол. Можна свалитись. Так, старое письмо. Лондон, 4 августа 1865 год. Дрожайшая леди Эшбери. Типа, цей, дорога, да? Чи дрожайшая леди Эшбери. Благодарю вас за ваше последнее письмо и за хорошие новости. Не могу дождаться встречи с вами. Когда вы будете в Лондоне, сад здесь так прекрасен под... сад здесь так прекрасен под летним небом. Хотя я заметила, что вы предпочитаете избегать жары и солнечного света. В силу хрупкого здоровья. Буду рада вам любой день. Я хотела бы обсудить вашу чудесную идею. Оставить приют для юных леди в духе французского королевского дома святого Людовика. Как жаль, что его закрыли. Когда французы решили, боже, мне даже писать эти слова страшно. Отрубить голову своему королю, такое начинание, идея обеспечить хорошим образованием одаренных. Но бедных сирот, без сомнения, приведет в восторг моих друзей в Сити. Вы можете рассчитывать на меня. Я пущу в ход все свое влияние, и ваш проект будет иметь успех. Всегда ваша графиня Александра Саммерсет. Опана. Старая картина. Портрет Элизабет Блэквуд. Работы Яна Вермеєра. 1666 год. Це ж є, мабуть, леді Ешбері, чи ні? Знову записка. Вітя, ти мене обманув. Я думав, вже кінець гри. Копія письма. Замок Эшбери, 21 сентября 1795 года. Дорогой містер Макалістер. Здається, це цей один дома, там же ж родина була Макалістерів. Чи ні? Чи я плутаю? Це з один дома, коротше, потомки, тобто, жартую. Дорогой мистер МакАлистер, мне как новому законному владельцу поместья Эшбери не терпится приступить к давно требуемому восстановлению стен и крипты в замке. Я знакомилась с предложениями нескольких архитекторов, но ваше впечатлило меня... Блять, хочеться як швидше, а виходить як завжди. Гірше, чим звичайно. Но ваше впечатлило меня своим почтением и сохранению исторического облика зданий.
Я буду рада встретиться с вами, когда вам будет угодно. Единственное мое требование – беседовать напрямую с вами, а не через ваших помощников. Жду вас в любой вечер в следующем месяце, когда вам будет удобно. Вы можете приехать в замок, или же я могу посетить вашу контору на ваше усмотрение. Если вы согласитесь встретиться в замке, я смогла бы показать вам, какой я вижу обновленную крипту, в реконструкцию которой, вероятно, придется вложить немало труда. С уважением, леди Эшбери. Like most castles, this one has a crypt, and it holds something special inside. Так, треба знайти, що таке крипта? Ну, незважаючи на те, що криптовалюта. В замках, що таке крипта? Це якийсь цей, да? This castle is falling apart. Якась кімната, да? Яку називають крипта. Дякую від за нагадування. Ставте, друзі, вподобайки. That sweet fragrance, Elizabeth's perfume. She was here, and recently. Так, тут Елізабет була нещодавно, він каже. Да, ну прикольно так все зруйновано, красиво. Так, щось тут. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Якийсь механізм, але він не працює. Механізм якоїсь потайної кімнати, да? Here's another switch. I should keep looking. Треба ще щось знайти. Блін, знову записка, ненавиджу. З поверненням, Дмитро. Та-да, на дворі дуже холодно. Так. Недавнее деловое письмо. Інвернес, 18 апреля 1907 год. Да, це дуже недавне по порівнянню з тими попередніми. Дорогая леди Эшбери, пишу вам в подтверждение того, что мои люди прибудут в ваш замок в понедельник и начнут работы над криптой и выходом в нее. Все планы утверждены, и я лично буду наблюдать за установкой замков и всех средств безопасности, какие вы указали. Спешу также заверить вас, что я наказал своим людям никогда не входить ни в саму крипту, ни на верхний этаж замка. Должен сказать, я горд тем, что продолжу дело моего прадеда, который работал на ваших предков в 1795 году. Искренне ваш Ангус МакКалістер. Якби він знав, цей Ангус, що вони працюють на одну і ту саму жіночку. Так, ще записка, йо-майо. Так, ну тут можна пройти. Знову цей портрет. Новая картина «Портрет леди Эшбери». Работы Винсента Ван Гога. 1885 год. Нічого собі. Сам Ван Гог нам написав картину з леди Эшбери. Недавнее письмо. Санаторий Дунбарроу, Шотландия, 27 июля 1909 год. Дорогая леди Эшбери, благодарю вас за ваши письма и пылкие споры о вампирах в фольклоре. Теперь я убежден, что мы разделяем мнение по поводу научного и современного подхода к тяге крови и лечению этой зависимости. Когда я встретил вас в санатории Дунбарроу, то был поражен вашим рвением к благотворительности и все еще под впечатлением от того, с какой добротой вы общались с бедными пациентами. Я был бесконечно счастлив сообщению о должности администратора в Пембургской больнице, которую вы поддерживали с самого ее основания. После нескольких дней размышлений
Я с радостью принимаю ваше предложение. Теперь у меня будет повод вернуться в шумный Лондон. После стольких лет службы в чудесной, но куда более тихой Шотландии. Буду счастлив встретиться с вами и продолжить наше обсуждение бессмертия, его достоинств и недостатков, и возможностей улучшить ваше состояние. С нетерпением жду нашей встречи. Искренне ваш, доктор Едгар Соунсі. Тобто тут їй приходили тут ці листівки, а вона жила в цьому зруйнованому замку. Да, виходить. This painting looks suspicious. Подозрительна картина — це та, що на горі. Так, тут якийсь підвал. Нічого там цікавого. Ні, ну замок взагалі крутий. Це мені подобається. Так, знайшов прохід. Ну, мені на другий поверх виходить, тому що і в листівки казали, що там на другому поверсі. Да, це ж та королева, яку ми перемогли, і рицар якийсь. Можливо, король Артур, а може ще хтось. Гробниця, думаєш, да, Дмитро? Ну, можливо, в принципі. В принципе, важливо. Так, старое деловое письмо. Инвернес. 11 февраля 1807 год. Достопочтенная мисс Эшбери. Когда мы последний раз говорили с вами, вы спрашивали о возможности переправить гроб из церкви Темпла в Лондоне в крипту замка Эшбери, Шотландии. Счастлив сообщить вам, что ваша просьба наконец будет удовлетворена. Моим людям сообщили, что по соображениям безопасности гроб всегда должны сопровождать стражи. Этих людей наняли вы, и они будут ждать нас в Лондоне. Им также сообщили, что ни при каких обстоятельствах они не должны пересекать реку на судах, лишь вести карету по дорогам и мостам, поскольку драгоценному дереву и реликвиям вредна влажность. Прилагаю к письму детальную смету всех работ. Мы готовы выехать из Лондона, как только получим оплату. С уважением, Самуэль Льюіс, независимий подрядчик. Дивіться, це ж виходить про це розповідалося, коротше, про гроб, розповідалося в самій грі, що гроб цей вивезли. І хтось вивіз, хто... ну, коротше, якийсь типа шпіона чи щось таке. Я далекий від культури цих всіх картин і всього, тому я, в принципі, цікаво почути, що це Ван Гог там, да, малював. Але, ну, якось далекий я. Так, це я куди вийшов? Щось таке, наче я тут уже бував. Ага, відпер двері з другої сторони. Нормально. Так, я щось десь пропустив. Я тут, да, бував, спустився таким чином вниз, внизу побував. Цю картину я дивився. А цю ні. Нова картина. Портрет доктора Джонатана Рида. Работы Элизабет Эшбери, 1918 год.
А ця ж картина, тобто це полотно, вона ж його малювала. You allow my portrait to watch over you while you sleep. I'm flattered. Виходить, а я думав, що... Де воно зникло? Де вона зникла, ця картина? Так, нічого не розумію, але дуже цікаво. Я так думаю, що мені треба до каміну підійти. Тому що більше я ніяких не бачу ні проходів, нічого такого. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Here's another switch. I should keep looking. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Here's another switch. Щось от I should таке, keep looking. звук якийсь віддається. А, дивіться, тут ще ось. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Якийсь тут механізм цих є, але як його... Може на полу десь? Ну, вампірячий зір нічого не підказує. Ага, ось іще один. Here's another switch. I should keep looking. Коротше, я не знаю. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Просто я хрен. В холі знайти картину за допомогою зору. Стара картина. Портрет Елізабет і Джейкоба Блеквуда в Версалі, 1788 год. Картину за допомогою зору. Шукаю. Я не бачу за допомогою зору ніякої підсказки. Може десь тут? Підвал, прохід зачинений. А, це я повернувся. Стопе. Це я повернувся. Миш. I have this thirst for blood. Так, і що? Місяць і меч. Ага, типа натиснути, типа місяць і меч, да? Ну він про цю картину нагадував, він казав, що якась дивна картина. Так, меч є. А місяць ось тут, да? Да, це місяць. Але воно не натискається. Voila. А. Значить, я там уже натиснув, виходить. Ой, давайте я не буду читати
Це дуже багато. Це дуже багато тексту. Я і так уже хотів би завершити стрім. Якщо я буду читати, то там ще на півгодини з моїми помилками. З тим, як я читаю. Не знаю, якийсь затягнутий конець, чесно кажучи. You have nothing to be afraid of. Shall we abandon this then? Shall we lower our heads? No, never. You taught me that. Blood is approaching. Old but young. How strange. Shall I drink it? Smite it? No, Father. He is a friend. Please, rest. I'll take care of it. Caution, Elizabeth. Deceit runs through these veins. I know, Father. What took you so long, Jonathan? Is this really him? Yes. This is William Marshall, 1st Earl of Pembroke, servant of 5 mortal kings, former regent and saviour of England. The greatest knight who ever lived, according to some. And you called him father? For he gave me eternal life, and much more. I have so many questions, Elizabeth. You always had questions, Dr. Reed. Now that I stand before you both, in this vault, I know not where to begin. We still have a few minutes left. Так, а чому він цей такий весь змучений, цей вампір? Вони ж безсмертні, по суті, а він виглядає, як наче він помирає. Where are we? What is this place? This is the Ashbury estate. I inherited the title when I purchased the castle. Is this your retreat? Something of a secret place? It's more of a sanctuary, really. This is where I take care of my father. А, ось і відповіді. Що він захворів. Are you not afraid someone might discover you here? It's not that hard to find. Do not assume that I would hesitate to silence anyone who tried to reveal my secret. Fortunately, it has rarely come to that. Why did you flee here? When you told me I was the healthy carrier, I had nowhere else to go. You mean you had to return to the real source of this scourge? Yes, to end it once and for all. Will you go back to London? No, Jonathan. I do not intend to. And what of your daughter? Charlotte is a strong, independent woman who's about to come into money. I took care of everything. Now it's time for her to shape her future. I have destroyed the disaster, this creature that Harriet Jones had become. The epidemic is no more, and London will recover. In time. Yes. You did well, Jonathan. You truly saved the city. Yes, we did. Despite all obstacles. I'm truly convinced we did it together, Elizabeth. I cannot bear knowing I was the cause of all this. Through the use of my own blood. No. This catastrophe was the result of unethical experimentation. And the will of a creature so inexplicably evil, she exceeds all the terrible wonders I have seen since my death. But it was my blood all along. My corrupted blood of hate. The poisoned blood of my father. A healthy carrier. That's all I am.
Is he dangerous? What do you think? He is a thirsty Ekon who has not fed in centuries. An elder vampire driven by an urge to kill and spread the blood of hate. No redemption, then. And yet he thinks he has been offered immortality by the angels to protect the feeble and to smite the unholy. Can he communicate? Yes. Sometimes he even seems like the noble knight who saved and raised me. But you know, the malice never fully leaves his eyes. Why are you hiding William Marshall here? How could I not take care of him? He sacrificed himself by giving me the only dose of antidote he had. He gave you the antidote? Yes. And in doing so, he knew he'd have to be confined here. And yet he volunteered. That's how great a man William Marshall was. And still is. What do you do for him? I visit him as often as possible. I paint the landscapes he will never see again. I feed him with my blood. You feed him? You barely sustain yourself on the weak blood of the dying, yet you give him your blood? After he saved me from the blood rage, I swore I would never kill to feed. He said the same. We could cure him. It's too late. The blood of hate has run for too long. The antidote would not work on him. I tried. Believe me, I tried. William Marshall infected you. He is the true, original carrier. Yes. But he saved me by sacrificing himself. Saved you? How? The tears of angels. The cleansing of impure blood by an older, more powerful blood. It worked on me, did it not? Yes. Blood is the definitive key to our species. Scowls, cleansing, lineage. Do you really think it worked? It has, Jonathan. I was nothing but a beast who took pleasure in slaughter. I roamed across Europe, reaping my bloody crop. It was the blood of hate. But my father's antidote cured me. How did you meet William Marshall? He was an Ekon for centuries when he found me. He saved me from certain death by making me his progeny. Why did he choose you? You should ask him that. Did you ever blame him? Not even when he was infected and bit me. He is my father. He raised me. He taught me how to behave. Who are you, really? How could I answer that? I went through many lives and identities to reach this day. To you, I am Elizabeth Ashbury, and that's all I wish to be. I understand. And I respect your desire for privacy. Thank you, Jonathan. What about us? What do you mean? You know my feelings towards you, Elizabeth. But you left without a word. So I'm worried about your feelings towards me. I love you, Jonathan. I've loved you since the moment I saw you rescue poor Mr. Hampton in that filthy slaughterhouse. Forgetting the danger as you turned your back, like the newborn fool you were. You should have told me. No, Jonathan. The William Marshall myth lies at the heart of so many hostile plans. I could not risk jeopardizing his safety. So why did you come here? You knew I would follow you. I can't let you go. Because I know now the blood of hate is still in my veins.
No one but I can put an end to this tragedy. I can help you. You can trust me, Elizabeth. I know, Jonathan. You have been the most loyal ally these last few weeks. But this is my duty. Would your protege agree to speak with me? I have so many questions for him. Go on, Jonathan. But be careful. Так, дають нам поспілкуватися ще з цим. З маршалом. Yes? Sir William. My God. You really are William Marshal. You served Richard the Lionheart and his brother, King John. It is such a privilege to meet you. I did in my day. Come closer if you want to speak. For my hearing isn't what it used to be. I think your hearing is fine, sir. What is it you want then? I found and defeated the disaster that was threatening to smite London. You should know that the city is safe for now, Sir William. Then may I call you brother? Did you resist its poison? Even a scratch from a beast so evil could endanger you and all those you care for. You also defeated one in 1666. Who was it? She was a malicious witch who spread plague throughout the city with her army of rats. She had been hiding in a bakery in Pudding Lane for months when I finally found her. How did you defeat it? We fought for hours. In the end, I had to lock her in St. Paul's Cathedral and burn the building down. I wanted to be sure she was destroyed. I found your research on the antidote. The tears of the angels. What ingredients did you use? Once I understood what the ingredients were, I used the tears of King Richard and the pure blood of the valiant Boadicea. King Richard and Boadicea? How did you find such relics? It took me many years to locate their hiding place. Then I had to learn the formula. If I recall, it belonged to an ancient brotherhood. The Order of St. Paul, I believe. And did it work? Yes. The tears cleansed my poor Elizabeth's blackened heart. It was such a blessing to see her smile again. The blood of hate. How does it affect you? Do you feel it now? The blood of hate? Yes. Nothing more than a sneeze, really. A sneeze held for so long, you could blow a fortress down if you released it. Can we speak about the Morrigan? The Red Queen. What of her? You met her, did you not? Just once. But she never ceased to sing to me. I love her song. It is a song of blood and war. I only wish she would sometimes let me rest. Do you know who she is? I don't want to discuss this in front of my sweet Elizabeth. Why? For a time, she too could hear the Red Song. The steps she danced to its melody brought pain upon the world. I would like to ask you about vampires. Vampires? What about them? Considering your experience, please tell me what you know. They are terrible creatures. I have seen and fought many in my time. Foul temptresses with sharp claws and shrieking beaks. I have never seen such a creature. What are you talking about? Of course you've never seen a creature like them. Vampires are deadly, swift and implacable.
Where did you encounter such creatures? The last time I saw one was in a Celtic temple near Salisbury. A terrible and god-forsaken place full of ghosts and pestilence. Do you remember Myrddin, your maker? Only God is my maker, for he created everything on this earth. He blessed me with eternal life through his archangel, Michael. But Myrddin, Michael, is a vampire. He made you a blood-sucking creature of the night. Blood, yes. I used to drink it from the throats of the unworthy. Then I was punished for my deceit. During my penance, I rely entirely upon my sweet Elizabeth. Tell me about Elizabeth. How was she infected? I do not wish to discuss it. Please, Sir William. I need to know what the blood of hate is. How is it transmitted? After defeating the disaster in St. Paul's Cathedral, I returned to my retreat, infected. This is where my sweet Elizabeth found me, for she heard my pain from across the sea. Капець, і вже хочеться завершити гру, і і цікаво ж, блін, що він розповість. Where is this retreat you mentioned? In London, under Temple Church, beneath my empty tomb. I always loved to sleep there while listening to the bell above. What happened then? The blood of hate had twisted me into a rage-filled man. I attacked my progeny and infected her too. Forgive me, Elizabeth. I failed you. You bit her again? Is that how she was infected with the disaster's blood? I think I understand now. Elizabeth fled, and I fell to my knees, begging for forgiveness. I swore I would find a way to make things right. How did you meet Elizabeth? Times were tough. I had awakened to protect the land from a new plague. I heard her sing for her dead family. Singing for her death to come. I chose to save her. When was that? It was so long ago. A few years after Elizabeth of England and Catherine of France established their alliance against Spain. What did you do? I raised her as my progeny. After she left to see the world, I rebuilt her deceased parents' inn. Owned it as William Thorne for a time. Those were good years. Did you really sacrifice yourself to save her? That was the only righteous path. The blood of hate made me betray her. I am at peace here. I can think about what I've done and how I failed. Do you not want to be cured? No. This hunger is mine. I would feel empty without it. It has been part of me for so long. All I want is quiet. Silence. You agreed to be confined here then? Yes. Once I was sure she was cured, I asked to be locked down here. I deserve it. The world needs it. We could set you free. Let you out. Isn't that what you want? I pray for the day I'll see the sky again. I have all but forgotten its colors. I could walk and do so many things beneath the stars. But I doubt it would be wise to release me
Then will you stay here and repent? Elizabeth told me it will not be long now. I cannot wait to feel the sweet caress of her hand on my cheek after so long as she releases me. Has the time come? Yes, Father. Why not unleash me then? To see the sky a final time? You already are the sky, and all its stars. I'm not defeated, for I welcome the sword you bear, for it is mine. You were never defeated, my lord. Farewell, Father. And to you also, Jonathan. What do you mean? I can't stand what I've become. This healthy carrier, as you put it. The flames will purify the poison that runs in my veins. No! I won't allow this to happen. I am death, Jonathan. Wherever I go, I can't stand it. I am Dr. Jonathan Reed, champion of Myrddin, chosen to save England from the vampire epidemic. I could cure you. What do you mean? We are creatures of blood, Elizabeth. Everything about us is in our blood. With time, I could perfect the antidote William Marshall gave you. Trust me, for time is on our side. That is a risk I cannot take, Jonathan. I won't bring another such disaster into this world. Elizabeth, no. Trust me. I can save you. How could I trust you, Jonathan? How could I take such a chance? I'll stay here with you then, as long as we must until I find a cure. You have no idea what you're talking about, Jonathan. Despite his madness, William was strong enough to starve for centuries. I doubt we can do the same. We will lock ourselves down then. I'll get all the material I need and I'll perform my research here with you until you're cured. Are you mad? Who would take care of us? Who would free us if it takes decades or even more? Old Bridget will take care of us. You are serious, aren't you? You really are ready to do this? I love you, Elizabeth. I can do this. Please, stay with me. I believe you. This is crazy, but I believe you, Jonathan. Ну що, нарешті кінець? Чи ще щось буде? One prayer for the summoned, called by this song. Child born from darkness, whose path ye must find. Now the song is sung, and your path chosen. England is safe, for you have prevailed. I bid you farewell, my champion bittersweet. You found yourself a newer quest, and so I leave you to it. My queen sleeps once again, and I'll soon join her slumber, until alas she rises, woken by the hunger never fed. Так, отримав досягнення жажда крові. І нарешті кінець. Нарешті все, я пройшов її. Жесть, блін. Ну і капець, як вона затягнулася. Це, я думав, я заб'ю того боса і там, знаєте, якась заставка і кінець. А тут, блін, ще діалогів була купа. І ти розумієш, що ти вже затримався на дуже багато, а ну все одно йде і йде. Блін, ну що хочу сказати в кінці про цю гру. Мені сподобалась гра. Багато я на неї там матюхався через те, що там
незручне керування, немає фаст-тревелу, згадав слово, як це називається, переміщення між локаціями. В принципі, ну, багато таких косяків, в принципі, ну не те, що косяків, це не косяки, це, ну те, що мені, наприклад, було незручно. Я, мабуть, десь балів їй 7 поставлю. В принципі, гра прикольна. Кому цікаво, можете пройти, але я так розумію, що на ПК краще в неї грати, чим на консоль. Це я так на консолі, тобто це я так зрозумів зі слів Віті, що там було і бойовка зручніша, і все таке, в принципі. Так, що там я не прочитав. Так, Дмитро, спробуй, якщо ти ще тут, спробуй пограти. Можливо, у мене колись буде диск на продажі. Це так, чисто самореклама. Ну все, тверду 7 я її ставлю. Гра прикольна, але там були деякі косяки. І дуже-дуже затягнуті діалоги, я вважаю. Була б озвучка, було б дуже набагато краще, чим оце все читати. Все, дякую всім за перегляд. Завтра, скоріш за все, або Фоледж 2, або, якщо вийде, ми домовлялися з компоушером допройти Скорч. Але якщо не домовимось, то буде Фоледж. Все, дякую всім за перегляд, всім гарного вечора, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і діліться моїми стрімами. Також переходьте по посиланням там, якщо забажаєте, в Телеграмі продаю диски, в Діскорді ні з ким не спілкуюся, тому що там мало кого, та й взагалі так от. Наступна гра, ну я вже сказав, що завтра Фоледж або Скорч, а так, думаю, Мафію 3 розпочати. Сподіваюсь, ти від її не грав, щоб не спойлерив мені. Ладно, жартую. Все, всім пока, бо і так затримався.